5 грудня в Україні, як і в всьому світі, відзначається Міжнародний день волонтера – свято тих, хто не залишається осторонь чужих проблем. Захід до цього свята відбувся у приміщенні Карітас Надвірна та традиційно почався з молитви. Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти істини немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. В заході взяли участь волонтери, представники влади, учасники АТО, ООС, ліцеїсти, учні, студенти Надвірнянського коледжу та громадськість. Я ж впевнений і переконаний в тому, що кожен з нас протягом свого життя хоча б раз був волонтером. Тому що немає такої людини, яка б настільки було черствою, щоб бачачи, що хтось потребує допомоги, не подала би ту руку допомоги, чи не надала би якусь фінансову підтримку, чи матеріальну підтримку, чи хоча б духовну. Тому десь волонтерський рух він діяв завжди, але найбільш проявився якраз тоді, коли розпочалася Революція Гідності і розпочалася війна на Сході. Я думаю, що і це спонукало законодавців наших визначити, щоб такий день, один єдиний в році, день волонтера, відзначати на загальнодержавному рівні, дякувати тим людям, які своєю працею, своєю волонтерською, тою доброю допомогою допомагають розв'язувати той болючий вузлик, який у нас є сьогодні на сході нашої держави, беручи на себе зобов'язання перемоги у війні. Отець Андрій Будзак зазначив, що волонтерів у наш час менше потрібно критикувати, а більше підтримувати. У нас дуже часто люблять критикувати волонтерів. І кажуть, що вони це роблять для себе, для своєї слави, для свого збагачення. І Христа теж критикували. Йому теж казали, що він такий, що він не від Бога, що він від злого, що він не робить не ту роботу, що треба. Інших людей, які біля нього ходили, апостолів, всіх їх також постійно критикували. Але якщо б Господь опустив руки і нічого не зробив, то ми б не спаслися. І ми б не мали те, що ми маємо в теперішній час – доброти, милосердя і любов, яку Господь нам подарував. Тому я найперше волонтерам бажаю, щоб вони не втомлювалися в своїй праці, і щоб вони, дивлячись, наприклад, нашого Спасителя, нашого Господа Ісуса Христа, творили добрі діла, не дивлячись ні на що. Бо все добро, яке ви зробите для когось, ви зробите для Бога. А те, що ви зробите для себе, то ви залишите його, звичайно, з собою. Говорилося і про розвиток волонтерства на теренах нашого міста. Міська рада співпрацює тісно з волонтерським рухом, з Корпусом миру. Нещодавно закінчила свою службу на теренах міста волонтер Корпусу миру пані Леслі Нолан. Так само ми дуже тісно співпрацюємо з нашими партнерськими містами. Дуже гарні відгуки в нас про волонтера міста Кернов, пані Моніку Дудову, яка дуже допомагає від благодійного фонду «Карітас Кернов». Буквально на наступному тижні ми чекаємо делегацію партнерського міста «Прудник». Вони традиційно в цей час привозять подарунки дітям на Миколая, обов'язково відвідують будинок дитини, дитячу лікарню. І ця співпраця вже триває понад 15 років. В ході проведення заходу були вручені грамоти за активну підтримку та допомогу українській армії на Сході. Зокрема, отримала подяку учениця 9 класу Пнівської школи Юлія Микитюк. Багато людей хочуть допомагати атовцям, щоб вони відчували нашу підтримку, що їх завжди люблять в кожному селі, всюди люблять. Волонтерство – це розмір твоєї душі. Це відчуття, коли віддаєш щось своє, власне, і радить цим поділитися, каже волонтер Уляна Варварук. Волонтерство – це можливість реалізувати ту потребу, яку я не можу реалізувати в іншій роботі. Тобто, це доброта, це радість. Соціально-економічна ситуація в Україні, події на Майдані та неоголошена війна на Сході змусила українців по-новому поглянути на власну громадську позицію та сприяла високому розвитку волонтерства та благодійності в країні. Сподіваюся, все ж таки, що здоровий глузд переможе. Сподіваюся, що все ж таки, врешті-решт, ми отримаємо українську владу, що це тимчасове якесь непорозуміння, яке зараз твориться в державі. Ми отримаємо нову українську владу, яка буде працювати на українську армію, де бюджет буде працювати і економіка на українське військо, де ми будемо відновлювати українську армію, саме українську, за українським змістом, за українською ідеєю. Ми тоді зможемо перемогти одвічного ворога і
потреба таких волонтерських дій, як на схід, відпаде. Тобто допомагати українській армії, тому що держава повинна цим займатися безпосередньо. А ми будемо допомагати хворим, немічним, тим людям, які дійсно потребують, і так, як працює весь світ. Адже міжнародний день волонтера сьогодні, і саме таким людям треба й допомагати. На даний момент у нас військовий фонд, військова волонтерська організація. Хотів би, щоб ця організація потім переросла в мирну, щоб ми допомагали людям і в загальному всім українцям. Бійці, які перебувають на неоголошеній війні, потребують підтримки та допомоги від населення, яке вони захищають. Потім, коли я вже сам пішов служити, це є кінець 2014 року, так само ми попали у 3 січня в селище Кримське. Там я відчув, що таке волонтери. От я відчув навіть на своїй шкірі за рахунок того, що в нас ніхто не приїжджав. Той край, туди був під страшними обстрілами, постійно до нас навіть і не пускали, але дякуючи моїм побратимам, хлопцям-свободівцям фонду «Свобода, гідність, перемога», їх пустили до нас в Кримське. Вони навіть з нами йшли на дежурство, з нами разом обороняли нашу територію. От. І в той час вони нам привезли, ми просили щось трохи зелені. Знаєте, от, хотілося якоїсь петрушки, хотілося моркви якоїсь ліпшої, хотілося з'їсти якоїсь тушонки. Як гарно, коли те, що ви просите, і воно доходить. Так само от хлопці тільки що мені подзвонили, хлопці з 10-ї бригади, і каже, Олег, каже, потрібно дощовики. Дощовики губляться, бувало, можуть не згоріти ненароком. Він каже, треба дощовики. Я кажу, добре, каже, будемо завтра шукати. От, і вже у нас напрацювання, бо ми 23-го числа плануємо їхати. У нас вже є список потреб, які хлопці хочуть. От, так само вже є заказ на лимони просять, бо хворіють. Є заказ на мід. От, і зараз буде той список до 23-го числа, буде рости. І ми з Миколаєм будемо їх там вітати.